масштаб поширення кримінальної взагалі культури, як субкультури російської, яка, зрозуміло, виростає не на порожньому місці, тому що таким є соціальне середовище. Так от, кожен шостий росіянин відбув на сьогоднішній день термін ув'язнення. Кожен шостий. Вітаю, я Іван Семесюк, і ви дивитеся світоглядне шоу «Інструкція. Війна» на каналі «Антропологія». Тут ми говоримо про українські ідентичності у війні. Ми знаходимося на території Софії Київської, і наш ворог вважає цей собор важливою частиною власної історії. Ось про це ми сьогодні і поговоримо, про ворога і про історію. І у нас в гостях пані Лариса Якубова, докторка історичних наук і дослідниця Руського міра. Пані Ларисо, вітаю вас. Вітаю. У мене перше ж питання тут і зараз. Конкретно зараз, чим ви займаєтесь, що досліджуєте і над чим працюєте? Ну, прямо зараз, мабуть, що останні 5 місяців, я займаюся війною. Просто як час війною. 24 години на добу війною і тією катастрофою в Росії, що її супроводжує. Ну, особливо так міцно, я б сказала, плотно останні 3 місяці я вчитуюся в русський фашизм і усе те намагаюся зрозуміти, як його крізь себе пропускають, транслюють, рефлексують росіяни. Передусім інтелектуальні росіяни, але не меншою мірою росіяни не інтелектуальні і аінтелектуальні. І це дуже складна робота. Катастрофа. Просто катастрофа. Це просто змучує. Я їм на якихось етапах навіть і щиро співчуваю. Бо жити в такому пеклі це з будь-якої людини зробить гобліна. А вони це пекло, якби, розуміють, відчувають, що вони в пеклі взагалі, чи ні? А для багатьох з них це органічно. І вже не перший рік. Тобто це рай? Ні, це їхнє природне середовище. Скажіть, будь ласка, ви знаєте про росіян набагато більше, ніж пересічний українець звичайний. Але все рівно, щось мало стати для вас сюрпризом в цій війні. Чи не було такого? Сюрпризів доволі багато, і вони всі, не сказати неприємні, вони шокуючі. Шокуючі вони, перш за все, тому що етнічно то я росіянка. І не в прибілому світлі, в пристойному товаристві, будь сказано, так? В мені ж немає жодної краплини української крові, якщо бути відвертою, а я завжди відверта. І, тобто, оце відкриття, коли якісь то там віддалені, дуже далекі родичі, з якими там, я вже десятками років не спілкуюся, зрозуміло, що після 2014 року, то й взагалі виявляються та й не людьми. Ну, звірство росіян шокувало, зрештою, перші там буквально півтора місяці, коли вже було видно, що від Маріуполя лишаються фактично фрагменти, взагалі каркас, вже погризаний начебто цими дементорами, да? То було зрозуміло, що звірство це якась абсолютно така метафізична істота, яка вилізла з росіян, ну, саме тут і саме зараз. І це окрема тема для розмови. І воно вже перестало дивувати, тому що також пропускалося не лише через професійний досвід. Я вам скажу по секрету, у мене мама жила на той час в Бучі, я її лишила суто для того, що мені здавалося напередодні війни, за день я там була, що там буде спокійніше, що основна проблема тут і битва розгортатиметься в Києві. І на той момент я вже стільки всього пережила всередині себе, поки її евакували звідтіля. То звірство вже абсолютно до нього звичка виробилась.
Тому що ну, треба було компенсувати психіку, аби просто не здуріти. Ну, чекаючи того ж часу, моменту, коли її звідтіля можна буде витягнути. От. А от рефлексії суспільства росіян, оте, що вони яким боком повернулися, оте, з чим вони на обличчі все це перетравлювали, і коли я вже потім за місяць почала активно все ж таки занурюватися в тому, а що про це думають росіяни з дипломами в кишені. І оце відкриття, яке наразі мене не відпускає. Тобто, чим більше я в це занурююсь, тим це просто ця інтелектуальна імпотенція, ментальне провалля, бездуховність, відсутність, меж падіння, взагалі невідповідність, еліт. Це про академічні кола, істориків, так? А це інтелектуали, так. Не лише історики, бо я ж змушена роками відпрацьовувати шари матеріалу. Це і політологи, і культурологи, і політтехнологи, зрозуміло. Це окрема взагалі категорія діятелів. І ті ж самі мистецтвознавці, і все-все-все. І це реально просто жах, коли ти дивишся і те, що називалося колись культурою, виявляється абсолютною маскою, яка прикриває абсолютно згниле зсередини соціальне середовище. Це називати не можна ані суспільством, ані елітами інтелектуальними. Це виявилося абсолютно химерна пустишка. Пані Ларисо, мене все життя, ну не все життя, скільки я теж методом художньої антропології досліджую це явище, це русський мір, переслідувало відчуття, що українці взагалі не розуміють, як це все влаштовано, що таке, ну як би це сказати, що таке русський, як істота, така культурна, соціальна і так далі. І все-таки, от що українці не розуміють про свого ворога? Щось важливе, щось основне, чого ми не вхоплюємо і не можемо, можливо, вхопити? Багато чого ми не вхоплюємо, але українці і не можуть, і їм, на щастя, і не треба. Не можуть в тому всю, сенсі? Всю токсичну субстанцію, це для здоров'я то дуже небезпечно, я скажу, по-перше. Може, у нас нема вібрісів цих, котрими можна це відчути взагалі? А, і на щастя. Ми, бачите, якщо порівнювати, українці набагато менше іспорчені. Для того, щоб от накластися на цю матрицю, і це продемонстрував, скажімо, добре Захарченко, етнічний українець, і Платніцький, етнічний українець, там більше з Західної України. Треба бути людиною, яка зіпсувалася як людина. От просто банально, зіпсувалася. Тому що на людину, яка чесна, чиста, яка тягнеться до чогось світлого, справжнього, яка є людиною в сенсі, вона, в неї є оце зерно гуманізму, світло Боже, от на неї русський мір не накладається. Ви знаєте, в цьому контексті от шокує те, що сталося з російськими мамами, так? Тому що ну, от, величезний ступінь деградації, що такі фундаментальні речі, як материнське, материнське почуття до своїх дітей, до свого сина, та повне відчуття, судячи з перехоплення цих розмов, що мами просто ігнорують факт власного материнства, та і що у них є діти, і що вони взагалі-то для них є дорогими істотами. От як це можна назвати? Що з мамами стало? Не могло ж це все, по суті, соціально-культурне зачепити такі, ну, про біологію, можна сказати, фактично. Перетворивши цих матерів на просто якихось, ну, навіть не підберу слів, чесно кажучи. От ви тут знов порушили от те, що ви перед тим казали, чому українці не можуть цього зрозуміти. Тому що це виходить за межі їхнього власного життєвого досвіду. А мами насправді і в Україні бувають різні. Бувають. І тут
Питання не в тому, що ми стереотипічно переносимо взагалі от всередині себе сформований базовими культурними засадами розуміння, що таке мама, та, якою вона має бути. Ну, вона має народити, терпіти, тягути, 24 години бути з дитиною, відмовляти собі в усьому, покласти кістьми заради дитини, а потім, не дай Боже, щось таке лягти кістьми, аби не пускаючи його на війну, або навпаки оплакуючи вічно. Але це оцей образ святої мами, так, Богородиці, та, який ми транслюємо будь-який християнська культура і українська, як її одна з версій також. Але ми маємо, знаємо, що існують інші мами, які зловживають алкоголем, які народили, скажімо, свою дитину в містах не столь віддалених. В тюрмі, ви маєте на увазі? Ну, звичайно, да, які приймають психотропні речовини все своє життя, а їхні діти як байстрюки бігають по вулицях. Це настільки масове явище там? І от, повертаючись до чергових відкриттів моїх за останні місяці, я от на днях буквально з здивуванням у російського соціолога Льва Гудькова прочитала, що, бачите, а масштаб поширення кримінальної взагалі культури, як субкультури російської, яка, зрозуміло, виростає не на порожньому місці, тому що таким є соціальне середовище. Так от, кожен шостий росіянин відбув на сьогоднішній день термін ув'язнення. Кожен шостий. Уявіть собі, за статистикою. Це колись, коли таке писали про Донбас, і багато людей на початку конфлікту казали, що ну, що про нього там казати, про Донбас? Це ж зона, де живуть переважно ті, хто... Так виявляється, то Росія давно так би догнала і перегнала, як то кажуть. І бачите, мами – це частина цього середовища, і їхні діти також частина цього середовища. І в них там не лише мами такі, але й тата такі. І діти наразі, на жаль, виростають в таких умовах. І якщо переводити, чому це з ними сталося – це треба розповісти історію 20-го століття в Росії. І наразі сьогодні для мене висновок один. Взагалі масово росіяни – це люди, яким неодноразово вже при народженні переламали крила, я для себе так формулюю, тобто душу. Не один і не два рази, а кілька. І для тих, хто залікувавши ці переламані крила, ще вийшов потім в якусь соціальну площину і намагався змінити життя, вискочити з цієї колії, так, йому ще кілька разів переламали ноги, хребта і решту. Тобто це суспільство, яке масово інвалідизоване. Це соціальні інваліди, і ментальні, і духовні інваліди на загал. І тобто оця катастрофа, яка для мене останніми днями розкривається ще більш прикметно, це те, що люди, які мали можливості жити за межами соціальної катастрофи, тобто інтелектуали, чиновники, освітяни, митці, включає балерінда, ті, хто, ну, зміг взагалі закинути і забути, але оті всі, що ставили себе над цією зоною соціальної катастрофи, вона величезна. Це фактично вся Росія, за винятком Москви і Петербурга. Все решта – це зона соціальної катастрофи, яка розділена етнічними бар'єрами і регіональними, і, ну, тобто, простором колосальним. А от всі ці люди, які мали бути над суспільствами, генерувати оці, транслювати смисли, а якою має бути мама? А яким має бути тато? А що це така, таке повноцінна, здорова родина, і які діти мають виростати, народжуватися, яким вони мають ставати? Вони вчили бути звірми всю країну і своїх власних дітей. Фактично, от зараз катастрофа руского міра, це, знаєте, люди, які обдурили самі себе.
Вони почали масово дурити тих, з кого вони хотіли стригти купони, гроші, для того, щоб готуватися. Еліта на межі сторіч після дефолту фактично займалася вся тим, щоб з людей з грошенятами мати зиск. Вони масово всі пішли в політику, політтехнологами, вони всі стали експертами. Для мене це взагалі на рівні зараз матюків слово «експерт». І ще одне слово, яке мене просто в шал заводить, це слово «концептуаліст». Що, знаєте, синонімічно «аферист». І от масово ці концептуалісти і аферисти, а вони і закладали, власне, засади «руського міра», як спочатку просто філософського концепту, пізніше як політтехнологія, і зрештою, які створили фундамент оцього держави-суспільства, яке наразі не є державою, не є суспільством, і втрачає от щодня взагалі ознаки людської подоби. Це фактично, знаєте, класичний онтологічний приклад того, коли абсолютне зло самознищується. Тобто ми бачимо зараз, як оця вся штучно вибудана брехлива конструкція на наших очах, знищуючи живих людей, які просто невимовно, вони не можуть терпіти, бачити їм боляче очами, дивитися, що є живі люди з чистими мозком, серцем і руками. І вони їх знищують як абсолютне зло, тому що вони просто починають димітися, дивлячись на таких людей. І оця конструкція брехні і зла, вона руйнується під вагою своєї власної брехні. Вона розвалюється. Вона, знаєте, як от в американських фільмах про того ж мумія повертається і так решта. Оці всі страшні кровопивці, коли на них світло потрапляє, вони починаються так, почати гнити, потім дозрівати до кісток, а потім розвалюється в прах, в попіл. Пані Ларисо, питання особисте. Бачите, цей от руський мір в моменті, про який ми говоримо, він приніс смерть. Дуже багато смерті в Україну. Ваше ставлення до смерті хоч якось змінилося зараз чи ні? Моє ставлення до смерті давно цілком усвідомлене. На жаль, в житті були такі моменти, які змусили мене зрозуміти, що це таке, коли я ще була доволі молодою. До смерті моє ставлення не змінилося. Зараз наразі зміцнюється моє розуміння життя. Я давненько, знаєте, не прокиналася зранку і не казала, я ж кажу, слава ЗСУ і боженько жива. І не через те, що от особисто я жива, мене не накрило. Абсолютно свідомо, що кожного разу, коли гудить сирена, це кудись летить ця ракета, і вона вбиває в той самий час людей. І оце, чесно, в собі налагодити назад розуміння того, що тут і зараз вбивають моїх співвітчизників, а я не можу нічого з цим вдіяти, оце найстрашніше, насправді, для мене усі ці 5 місяців. Що ж, пані Ларисо, я пропоную звернутися до нашої рубрики «Річ», тобто талісман війни. Я знаю, що ви щось принесли, якусь річ, яка для вас особисто пов'язана з війною. І в цьому контексті, що це? Це передвидання 20-го року книжки, яка фактично була першою в ряді тих праць, які ми зробили після весни 2014 року. До 2014 року, власне, таких підсумкових праць про історію українського Донбасу і про історію українського Криму не було. Так само, як і решти, в принципі, регіонів. Але це те, з чого довелося починати. І у нас був такий експрес
біг за біг, я б сказала, коли ми спочатку зробили книгу про Донбас. Це, власне, вся книга саме про це. Так, да. Потім ще й про Крим. Для того, щоб все ж таки дати козирні карти своєму народу. І тоді ми зробили от з моїм науковим батьком, я б сказала так, вчителем Станіславом Кульчицьким нашу першу книжку. Ми її назвали «Промовисто» тоді. Називається вона «300 років самотності. Український Донбас у пошуках смислів і батьківщин». Це вже переведення 20-го року. Воно трохи змінене з дописаними на той час подіями, що відбувалося на окупованих територіях. Хоча в першому виданні вони також були. Це книжка, знаєте, свідок моїх нічних трансформацій з дівчинки з Донбасу, ну вже не дівчинки на той час, просто з Донбасу на політичну українку. Це мій ближчий свідок того, як в моїй душі народжувалися і насправді набирали силу розуміння, де я і хто. Я раджу всім прочитати її для того, щоб раз і завжди в собі вбити оці, знаєте, сумніви. Донбас наш, український чи не український. Ви дивитеся «Інструкція. Війна». І ми сьогодні говоримо про «Руський мір». У нас в гостях пані Лариса Якубова. І ця рубрика, ми говорили про це явище в моменті, тут і зараз, в якому стані цей «Руський мір», та, в якому стані Росія. А хотілося поговорити про причини, тому що зрозуміло їх безліч. Це, мабуть, просто неймовірне безодня, але менше з тим, є якісь основні точки. Та? І про цю війну говорять іноді про війну цивілізації взагалі. Можливо, це якби звучить пафосно, чи є в цьому взагалі якась доля істини. Ну, в тому смислі, що, знаєте, Росія ніби протистоїть колективному Заходу, та? І чи можна в такому разі визначити це як співмірні величини взагалі, чи ні? Росія – це цивілізація? Росія – це антицивілізація. Вона наступник комунобільшовицької антицивілізації. Якщо ми кажемо про цивілізацію як культурний феномен, величезний в висхідному його вимірі. Тобто цивілізація ж це не просто існування культурного середовища тут і зараз, яке поєднане там мовою, спільними звичками і ідеями, поглядами, тим, як вони виховують дітей, в які церкви будують. Це, до речі, так би мовити, прогресистський проєкт, крім решти. Бо цивілізація, коли починає вмирати і закінчуватися, вона відмирає як цивілізація. І отут ми маємо досить цікавий феномен, про який інтелектуали російські зараз не спроможні абсолютно розмовляти, тому що відсутність знання правдивого їх власної історії їх позбавляє такої можливості. Я от здивуванням абсолютно 2 місяці вже слухаю одного за іншим їх філософів. Я не маю на увазі Дугіна, бо психічно хворі люди, які називають себе філософами, фактично, ну, тобто фашисти абсолютно, це не філософи. Філософія – це любомудрія, да? І вона розмірковує над екзистенційними питаннями, тобто питаннями життя і смерті, правди, істини, Бога, там, світового порядку, а не питаннями смерті і як знищити цей світ. Ну, і тим паче не питання геополітики. Абсолютно. От, це не філософія, це ерзац, який підкладають для того, щоб, знов-таки, заробляти ті грошики, про які ми казали раніше. Так от, я слухаю одного за іншим, дуже великих людей, і виявляється, що на сотню інтелектуалів, які десятиріччями в світі приймаються як рівні, ну, якщо лишився 1-2 відповідні, які можуть аналізувати ситуацію, маючи підстави емпірічні, то це добре. І от у мене на очах, як у історика, розверзлася просто катастрофа. Знаєте, коли не знає власної історії дядя Ваня,
якийсь там. Це одне. А коли люди, які за руку ведуть народ у майбутнє, начебто, не знає історії, це інше. Складається така ситуація, коли, знаєте, коли найскладнішу математичну задачу там часу, да, вирішують, а не знають банально алгоритмічних дій, чи навіть банально просто базових засад. І оця, їм здається, величезна складна задача вирішується, а вона розпадається через те, що базові знання відсутні. Пані Ларисо, питання історичного оцього роздоріжжя, чи був шанс взагалі у Росії не стати такою? Ну, тобто, уявімо собі, що ну, не було комунобільшовизму, так? А була ось ця от російська, ну, напевно, не антицивілізація, а просто цивілізація, так? З якимись ознаками такої вестернізації, ну, принаймні, в культурі. Ось, чи був шанс взагалі, чи ні? Чи вона завжди була антицивілізацією? Коли от ця мить настала, коли все, проєкт, як цивілізація, та закрито? Знаєте, до останнього дня у кожного з нас і у кожної країни є шанс, поки ми живі. От поки не стався цей фронтальний обвал, ну і кінець людського життя. Специфіка і особливість взагалі України, Росії, ну і Білорусі, і взагалі решта пострадянських теренів в тому, що ми взагалі це мало розуміють у світі досі, що ми взагалі є наслідком цієї антицивілізації. А насправді на Заході і в світі мало розуміють, що це таке. Тому що 74 роки оцей Радянський Союз, він від початку був Радянським Союзом. Да? Але оця от комуно-большевістська плита геополітична проіснувала як закрита річ у собі. Вона продукувала правила життя і соціальної взаємодії, які були відсутніми геть врешті світу, в якому ці більшовицькі перевороти в національних формах не відбулися. І основний результат наразі для всіх етносів, націй, які пережили оцей експеримент, полягає в тому, що ми всі вийшли з нього тією чи іншою мірою не травмовані, як пишуть в західній історіографії, а скаліченими. Тобто інвалідами, по суті, так? Тобто про інвалідів зараз прийнято казати людина з обмеженими можливостями. Тобто ми вийшли з соціумами з обмеженими можливостями. Бачите, коли ми починали у 91-му році всі будувати нові проекти національні, Росія, зокрема, ніхто на жодному щаблі, окрім, якщо в якихось національних проєктах новонароджених існувала політична еміграція, і вона вже створила якусь дорожню карту майбутнього. Взагалі було відсутнє по 70 роках розуміння, а що далі робити. І це не так банально, а знаєте, це можна порівняти з людиною з амнезією повною. От знову повертаємося до цього інваліда. Тобто кістки він наростив, і тобто він прокидається на лікарняному ліжку, а він не пам'ятає, хто він, де він, як його звуть. Банально він не знає, де унітаз. Ну, тобто пам'ять в цьому смислі – це душа. От чим антицивілізація ця відрізнялася від решти країн світу, що вона стерилізувала взагалі. Ми всі вийшли звідтіля, це називається в науці, короткими рядами історичної пам'яті. Це коли були травматичні розриви міжпоколіннєві, коли батьки, діди з онуками спілкувалися і не передавали свій попередній досвід. Особливо, якщо він був страшний. Ви знаєте прекрасно, що колосальна кількість українців всередині родини не знала про Голодомор. І вона так не знала про все решта. Люди існували в розірваних смислових рядах і бульбашках всередині однієї родини.
І це існувало на всіх соціальних рівнях. Не було взагалі жодного шару, зокрема і верхні ешелони влади, які стерилізувалися і, власне, виходили в якісь сфери керування лише після ідеологічної стерилізації, яка передбачала переформатування повної свідомості. І от коли вони з цього інвалідного візка опинилися в світі з відкритими кордонами, ну це так само, знаєте, як дівчинка, як повертається в родину. І тут вона бачить, в неї є начебто чоловік, мама, як знову, тато, дід-баба. А вона не знає, кого, як звуть взагалі, хто. Ну, так. Папа, хто мама, хто тато. І тут кожен починає проходити ще й те, що виявляється, а дід був канібалом, а він знищував сусідів. А правив чекістом. А був чекістом. Зґвалтував, примусив бабусю вити силою, вбив її коханого, а в нього всі руки в крові, а при цьому він тобі півника цього сахарного цукрового приносить. А батько в тебе не просто там зірцало мудрості, а знищує на роботі, якщо він там професор, там стучить на когось. Так. А мама так само вийшла за нього не з великої любові, хоча була відданою комсомолкою, просто через те, що він там був другим секретарем горкому чи щось таке. А бабусю там чи прадіда в 33-му році при цьому всьому закатували, зґвалтували. А тут у родині ще когось вбили і за доносом з члена родини. І людина в такому середу. А, при цьому в них же всіх стерте ще в підкорці оте, що стабілізує після катастроф інші цивілізації. Це релігія. Тому що релігія – це не просто що вчення про те, що десь на хмарах сидить дядько з бородою, і за погане він тебе б'є, а за добре дає тобі каврішку. Ні. Релігія – це алгоритми соціалізації. Це те, що дає людям можливість стабілізувати після катастрофи психіку, бо є універсальне розуміння, що це вже було, це пройде і буде, але для цього треба йти вперед, роблячи те, те, те. Базові засади. Не вбий ближнього. Це щось більше, ніж от просто культура. Абсолютно. Це культура соціалізації, це культура співжиття. Не смерті в межах одного середовища, яке тобі пропонує лише формат підлості і зживання зі світу. А культура дає тобі можливість виживати після катастроф, відновлюватися, відбудовувати на фундаменті нову будівлю. Так от у радянських громадян цього не було, бо їм зачистили всі взагалі шари свідомості і культури. Пані Ларисо, чи можете ви дати коротку формулу, в чому смисл цієї війни для нас? Просто, якби це очевидно з одного боку, а з іншого боку потрібні визначення. Яке визначення ваше? В чому смисл цієї війни? Українцям ця війна потрібна для того, щоб знайти себе. Я вам цю книжку принесла як відображення цієї тези, як я знайшла себе. Це фраза, яка давно, знаєте, от ще з 14-го року. Щоб не було її того етапу війни, то ми б не знали, що таке Україна і якою вона насправді має бути для того, щоб бути. Український спочатку народ, а тепер нація перебувають в фазі свого наповнення. От зараз, тут і зараз вони нарешті там, де мають бути, і спроможні бути відповідними викликам часу. Це насправді просто фантастично. У 20-му сторіччі таких спроб у нас було 3, і лише тепер українці там, де мають бути,
тут і зараз, як кажуть. І спроможні тримати удар самі. Ну, зрозуміло, що нас підтримують. Без них це було би страшною взагалі кров'ю і втратами колосальними. Я від них не хочу їх навіть озвучувати. Але бачите, тут йдеться все ж таки про те, щоб дати наразі раз і назавжди відповідь. Ми є чи ми частина руського народу? Ну що ж, настав час нашої рубрики «Контрбліц», коли пані Ларису може поставити питання мені, а я радо відповім на нього. Мені цікаво, як ви бачите Україну, ну, скажімо, за 10 років? Взагалі, знаєте, для мене Україна, я бачу через місію, і неважливо, через 10 чи через 100 років. Це постійна проповідь свободи, як категорії, як принципу в світові. Тому що світ по-різному розуміє свободу, та? Але має бути хтось, хто постійно випромінює оцей дискурс, та? Заявляє свободу і маніфестує. Свобода – наша релігія. Причому йдеться, звичайно, про індивідуальну свободу кожної окремої людини. І от якщо ми, українці, наша культура таким чином буде виходити за межі себе і постійно проповідувати людям, цим бовдурам, що свобода – це найважливіше, що у них є. І тоді я думаю, що наша українонька, вона і 1000 років простоїть. Отак от. Дякую за питання. Ми говорили про «Русський мір тут і зараз» в моменті. Ми поговорили про причини його виникнення. Та? І час уже поговорити про наслідки, тобто про майбутнє цього явища, так? Ну і про майбутнє України теж. От більшість держав, дійсно, ми про це вже говорили, СРСР, так чи інакше скотилися в диктатуру, якщо не брати балтійські країни. А українці чомусь не скотилися в цю диктатуру. Ми трошечки вже зачепили це, так? Але чому так все-таки сталося? Чому у цей момент ми все-таки проскочили? Пам'ятаєте, Кучма, другий термін. І були всі натяки і шанси на те, що ми можемо теж піти цим шляхом. Якщо не російського такого упоротого фашизму, то принаймні щось на взірець тодішнього такого аграрного лукашенківського, навіть не знаю, це сказати, якоїсь такої автократії. Чому все-таки ми, українці, проскочили і не поперлися туди? Тому що ми молодці. А, і все. Тому що українці молодці. Да. Все попередній розвиток наш історичний дав нам цю можливість. І на сьогодні я впевнена, що у нас було багато запобіжників для того, щоб це не зробити. По-перше, це відкриті на певному етапі і запроваджені в обіг загальний відомості про наші катастрофи. Отакі дві стабілізаційні були у нас стовпи – це Голодомор і Великий терор. Розстріляне українське відродження і Голодомор, про яке, ну, казали усюди. І бачите, виявилося, що це як травма так званої Великої Отечественної у росіян, де в кожній родині знайшовся, постраждали. Так у нас були оці Голодомор і Великий терор. І оця травма, вона включила в українців просто отак ті внутрішні свідомістю банальної не моменти, які не усвідомлюються, коли твої пращури, яких ти не знав ніколи, а їхня кров тобі кричить, що не можна переходити межу підлості. Не можна оцей режим, який відбудовується, заперечуючи, що це було, підтримувати. І це стабілізувало українців. От саме це. Пані Ларисо, питання нашого майбутнього і місце Росії в українському майбутньому. Що для нас краще? Ну, вигідніше. Це бідна і тоталітарна Росія, чи навпаки демократична і процвітаюча? Я навіть не знаю, що обрати. Я бачу небезпеки і там, тому що тут вони діють силовим методом, а там вони можуть нас просто купити. Мені здається, що українців іноді легко купити. Ось, який варіант для нас краще все-таки? Яка Росія будущого, як вони кажуть? Це, що називається, питання на засипку.
Я взагалі б не ставила так питання, тому що як історик, з огляду на ту катастрофу, яка розгортається, я розумію, що ані перша, ані друга Росія на моєму особистому віку вже не буде реальною. Mm-hmm. Тому що вона перебуває в такій фазі розпаду. Я не кажу про розпад от суд уже територіальний, геополітичний. Але, чесно, навіть по завершенні Другої світової війни я не бачу такого абсолютного розвалу, деморалізації в стані навіть нацистів і фашистських держав, які отримали поразку по наслідках Другої світової війни. Це, знаєте, зараз от я писала ще там на початку березня про обнулення велике. А це найстрашніше руйнування культурне. На сьогодні виходить, що в Росії нема культури як такої. А культура – це не мистецтво. Частенько кажуть, що ось велика руська культура. І нагадую, Достоєвський, Пушкін, Мусоргський – це не культура, це лише є частина. Культура – це взагалі синтетичне явище. Це все те, що людина виробляє в процесі свого життя як соціальна істота. І не лише те, як ми тримаємо ніж і виделку за столом, а от те, як ми виховуємо дітей. Що, як ми взаємодіємо не лише в громадському транспорті, а й на щаблях влади. А зрештою, як ми будуємо державу і суспільство, це є все культура, функціональна мережа. Так от, якщо порівнювати зараз і думати над тим, в якому стані перебуває Росія, вона перебуває в тому стані, коли на процесорі полетіли всі запчастини і полетіло абсолютно програмне забезпечення. І це наразі просто купа металу. Ми просто зараз в світі мало хто розуміє, що відбувається, бо підраховують, скільки щодня вона витрачає на війну, мільярд чи півтора. Наскільки в неї ще вистачить нафти, газу, скільки ще в неї може бути мобілізовано, скільки ще танків не підбито, скільки їх можна поставити на колишатки і погнати далі. Все це вважають, рахують. А проблема основна в тому, що функціональна вся модель – це купа непотрібного, непрацюючого металу. Якийсь етап на інерції вона буде все знищувати, ще живе. І навколо себе, і всередині себе. А далі що? Людей ще треба повернути в притомний, нормальний людський стан, коли мама знову почне бути мамою, а тато – татом. І зможуть вчити людину бути людиною, а не тварюкою. І на це все потрібне десятиріччя. Шанс є чи нема? Чи ця ідентичність просто демонтовується і все? Ну, шанс завжди є. Знаєте, це ж інакше б Господь на хресті не помилував відразу двох грішників, крадіїв і вбивств. Да? Такий ефемерний, фантастичний шанс є завжди. Але ми маємо розуміти, що в цих масштабах, в цій країні, яка має такий за собою, за плечима доступ, досвід історичний, це буде вопрос-вопросов, задача-задач. І українці в цьому сенсі мають не фокусуватися на тому, яка нам вигідна Росія, а на тому, що в нас, по-перше, має змінитися філософія українська екзистенційно. Епіцентр цієї філософії має бути перенесений саме політичний українець і відплачене оцією кров'ю поняття свободи і демократії і похідне від того нарощування м'язів громадянського суспільства. Пані Лариса, напевно, найважливіше питання нашої розмови, принаймні для мене. Свобода – це наша релігія. Це було важливе гасло Майдану. Я вважаю, напевно, що найважливіше.
Свобода, саме індивідуальна свобода, особиста. Як нею правильно користуватися нам, українцям? Свобода не лише релігія Майдану, да? Це релігія християнства та й взагалі нормативних релігій, недеструктивних. І вона прекрасно працює з другою складовою релігії – любов'ю. Коли ви поєднуєте свободу і любов, все працює прекрасно. З вами було світоглядне шоу «Інструкція. Війна» на каналі «Антропологія». Поставте цьому відео лайк, розширте його і напишіть в коментах про те, яким ви бачите майбутнє України через 10 років. А також підписуйтеся на наші соцмережі, тому що саме там скоро з'явиться наша культова рубрика «Мемарня». До зустрічі!